Префекти, призначені президентом, замість міст і селищ, територіальні громади та округи, статус яких можна змінити окремим законом, як і устрій області. Це основні зміни, які запропонував президент у своєму проєкті децентралізації. Чому парламентські фракції проти цієї ініціативи, розкаже Ксенія Барвіненко. Президентську ініціативу нардепи обговорювали ще до Нового року. І ось нарешті законопроект з'явився на порядку денному. Але розглядати його обранці не поспішають. Усі фракції, окрім монобільшості, проти. Застерігають, такий закон може повністю знищити місцеве самоврядування. Ми отримуємо новий феодальний лад, тому що префекти, як нові наглядачі за дотриманням законності, отримують такі повноваження, що тепер до них будуть йти домовлятися мери, депутати, щоб отримати лояльність зі сторони префектів. Це буде наслідком змін до Конституції. Також про особливий статус Донбасу було дуже багато розмов. Немає тут такого формулювання, але є статус адміністративно-територіальних одиниць, визначається лише законом. Тобто ми прибираємо запобіжник в 300 голосів, тепер можна ліквідовувати, об'єднувати області, міняти не лише їхні назви, а їхній статус, особливість врядування в цій області. В опозиції ініціативу назвали спробою поставити так званих смотрящих від президента у кожній області. Дуже велике протистояння, тому що люди розуміють, що робиться. Люди розуміють, що їх знову заганяють в якусь політичну цензуру, якесь стойло, і дуже багато протесту проти цього закону. Тому що таким чином поводитись місцевими органами влади, коли можна будь-якого мера, керівника обласної ради відсторонити на підстави рішення префекту або пропозиції префекту, тобто якісь є смотрящі за областю або за громадою, який вирішує, буде цей керівник працювати, якого обрали люди, чи ні. Це прямий шлях до волюнтаризму і авторитаризму. Це абсолютно неприйнятна ситуація, це не децентралізація, а подальша централізація і політична цензура. Тому ми категорично проти такого вигляду законопроекту, і ми не будемо за нього голосувати, ми будемо проти. У монобільшості ж заявляють, повноваження префектів визначать окремим законом. Але пізніше. Префектів ще не було. І якщо на сьогодні їх наділити, знаєте, без кордонів від такими можливостями, коли вони зможуть, наприклад, зупинити будь-яке рішення, яке вони вважатимуть неконституційне, або відсторонити будь-якого голову, якого вони будуть вважати такими, що порушує Конституцію і основні закони України, то це неправильно. Вони мають мати чіткий перелік тих питань, до яких компетенція їх буде відноситись. Та історія внесення законопроекту на розгляд не минула без скандалів. Напередодні профільний комітет отримав текст документу та поправки до нього з купою помилок. Виявилося, що проєкт закону, який був поданий президентом України, якраз про зміни до Конституції, просто вдумайтеся, зміни до Конституції, він був поданий з помилками. Тобто сам текст закону не відповідав тій таблиці порівняльній, яка була подана разом з цим текстом закону. І замість того, щоб пройти правильно по процедурі, замість того, щоб подати на заміну новий законопроект, президент просто пише листа, що ой, ми там трошки помилилися, змініть закон на сайті Верховної Ради. Це кричуще взагалі порушення будь-яких процедур. Врешті документ вирішили не розглядати. Така ж сама доля спіткала і законопроекти про легалізацію грального бізнесу. Їх поставили на повторне друге читання, адже минулого разу направили на доопрацювання в комітет, щоб врахувати основні зауваження обранців – про вік гравців та розміщення казино. Дві принципові речі. Перша річ – це вік гравця від 21 року. Було 18 років, це було неправильно, це викликало в нас сумніви. Друга річ – це прибрати гральні заклади з вулиць. Тобто гральні заклади в окремих будівлях, що сьогодні розташовані на території наших міст, більше цього не буде. Не буде в торгово-розважальних центрах, не буде в будь-яких приміщеннях, буде лише в готелях, тільки в готелях. Така практика є за кордонами, ми її вважаємо слушною. Але, на думку нардепів, після доопрацювання законопроект став ще гіршим. Спочатку пропонували, що розміщувати казино будуть лише в п'ятизіркових готелях. Тепер планку знизили до трьох. Нам пропонується, після прийняття закону на наступний день 250 ігрових залів відкриється в Харкові. Чому? Тому що така кількість готелів на даний момент, які мають 3 і вище зірок.
От, 80 в Тернополі, понад 50 в Франківську. І доступ буде для будь-якої людини, яка здатна заплатити, ну, умовно кажучи, в середньому 500 гривень за ніч. Тобто просто показати, що вона в цей готель офіційно потрапила. Та й роботу онлайн казино в документі ніяк не врегулювали. Неліцензійна діяльність віртуальних казино, гральних апаратів і всього іншого. Ну, тобто, на мій погляд, фактично всю націю підсадять під страшну, на страшну голку, якою хворіють по оцінці Міжнародної організації охорони здоров'я 6% населення. Коли остання копійка з хати буде нестись в гральні заклади або в казино. Це найстрашніше, що можна тільки собі уявити. Доходи, які вони планують в бюджеті, ну, люди, це мізерне в порівнянні з тим, які втрати будуть і бюджету, і морального стану суспільства. Благодаря вашим правоохоронительним органам закрили всі нелегальні казино в Україні. Ви показали і продемонстрували, що ви в состоянии сьогодні побороти ту заразу в нашій країні. Что вы в состоянии сегодня искоренить горный бизнес, нелегальный горный бизнес в Украине. Так, пожалуйста, доведите это начатое дело до конца. Избавьте Украину от этого порока, от этой заразы и нечисти, которую пытаются в нашу страну сегодня, как на свалку, притащить разные международные компании. Коли законопроекти знову внесуть у порядок денний, невідомо. Адже до кінця сесії у нардепів лишилося 2 дні, а у планах ще з десяток непроголосованих ініціатив. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер».